Екзотичні фрукти в домашніх умовах Леся та Степан Попики з Ценова Козівської громади вирощують впродовж 14 років. Цю справу започаткував батько чоловіка, розповідає жінка. Для цього він будував енергоощадну теплицю, яку вкопав у землю на 1,5 метра. Там почав вирощувати банани, лимони, апельсини, мандарини та інжир. Пізніше цим почав займатися син Степан разом з дружиною Лесею. Саме більше в теплиці в нас лимонів є. От бачите, тут вже вони і цвітуть, є такі, що мають вже плоди. Лимончики дуже адаптовані до наших кімнатних умов і прекрасно ростуть. Ось цей інжирчик, йому десь приблизно 1 рік, і вже буквально ще рік, і він вже буде мати також плоди. Інжир адаптований, буде рости як в кімнатних умовах, так і може рости на вулиці. А це лавровий лист, який ми всі звикли використовувати до супчиків, до борщиків. А це великі плоди, великі дерева, їм вже, мабуть, років 10. Оцим деревам один плід приблизно має 400-500 грам. Самий більший плід цього року це був 200 кілограмів. Ось тут у нас апельсини. Апельсини також адаптовані до кімнатних умов, не тільки в тепличних умовах вони будуть рости. І вже ми бачимо плід, який вже сформований, і буквально в грудні вже будуть гарні оранжеві готові плоди. Апельсини дуже солодесенькі, навіть саму цедру апельсину ми також їмо. Деякі цитрусові можна вирощувати і в квартирі, каже Леся Попик. Показує, як правильно садити лимон. Це вже готові черенки лимона, які ми садимо в трошечки більші горшечки, невеликі одразу, тому що якщо посадити отакий череночок в великий горшок, рослина загине. Горшечок, ґрунт звичайний, універсальний, куплений, плюс перегній обов'язково. І все. За рахунок їхнього широкого листя вони не потребують додаткового освітлення. Тобто в кімнатних умовах, в тепличних умовах все чудово росте і плодоносить. Вирощують у теплицях і банани. Вони ростуть невисокий сорт карлик київський. І ось після отакого листочка, таке серцевидне листочко, формується вже сам цвіт банана. Під кожним листочком є такі гарні кущисті з цвітом бананчики. Плоди невеликі, вони десь такі, як ладонька. З одного куща збирають до 150 плодів, розповідає жінка. Банан – це не тільки смачні солодкі плоди, а й у них дуже електростатичне листя, яке втягує пилюку. Тобто це такий природній пилосос. Зараз у теплицях зростають приблизно 20 видів екзотичних фруктів, розповідає садівниця. Це у нас папайя, ось таке велике дерево. І дуже цікавий факт, що це дерево виросло всього лиш за 1 рік з маленької насінини. І ось тут, ви бачите, плоди такі насичені, ароматні і дуже ніжні, щось схоже до дині. Це ананас, він дуже гарно цвіте. Оці всі булючки, це все був цвіт, він вже відцвив, і це вже формується гарний отакий плодик. Не такий великий, як ми звикли купувати в магазинах, але дуже соковитий, ароматний і солоденький. Оце кущ кави. Кава, вона, от можна вже побачити, скоро буде цвіт. Доглядають за рослинами усією сім'єю. Чоловік обрізає дерева та готує саджанці. До роботи долучається і 8-річна Роксолана. Я допомагаю мамі з татом пересаджувати рослини. А найбільше люблю пересаджувати інжир. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.